У щедрий вечір на столі зазвичай коронне місце посідає кутя, а ще вареники, м'ясні страви, млинці та пироги, аби щедрим був увесь рік. Господиня пекла пироги і клала їх на стіл ціла гора, і хазяїн заходив і питав: «Діти, а чи бачите ви мене за горою?» «Ні, я вас не бачу, батько. То щоб ви кожен рік мене не бачили за пирогами. Тобто, щоб був достаток, щоб було багатство, щоб худоба не хворіла, щоб урожай був». Охоче зустрічали цього вечора і щедрівників, які готували справжні театральні дійства з побажаннями добра та веселими жартівливими сценками, тобто водили меланку. На відміну від різдвяного вертепу, сюжет і персонажі тут не біблійні. Коза, медвідь, меланка, отакі вистави. Ну, ми знаємо, що коза в українців – це тварина, яка символізує добробут, багатство. І оце дійство, така творчість, креативність, тобто хто що вмів співати, хто що вмів примовляти, хто що вмів казати. Нині ж гуляння традиційної народної меланки збереглося на Буковині, Тернопільщині. На Хмельниччині ж, котра на кордоні Заходу та центру України, такі звичаї поодинокі. Більше можна у нас почути щедрівки – величальні обрядові пісні з неодмінним приспівом «Щедрий вечір, добрий вечір». Вони співалися все-таки господині, господарю, віншування. Були і вірші такі речитативні, де завжди обов'язково, чому я кажу і про духовність, виховувалась повага. Тому що коли приходив будь-яка ватага чи гурт колядників чи щедрувальників, вони завжди питали господаря, чи дозволите щедрувати, чи дозволите колядувати. Але й тут є своє але. Щедрівки, які щороку лунають у наших домівках з уст дітлахів, часто вже не дивують якоюсь майстерністю виконання чи навіть щирістю. Нині є чимало творчих колективів, котрі збирають і виконують цілі низки обрядових пісень. Однак і тут важливо, щоб така робота мала не показовий характер, а духовний. Дасть Бог, і в нас будуть оці свята потребою людей, потребою висловити свої побажання, але в такій формі традиційній, українській. Якщо вже молодь захоче самостійно це робити, якщо їх будуть підтримувати в такому плані інтелектуальному, як ви кажете, не за 5 гривень заспівати, закалюдувати, щоб це була потреба. От це мрія, звичайно. Світлана Золота, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.